кожним подихом і кожним ударом нашого серця життя цілого світу стає історією. Але воно не відходить у небуття. Таємниці історії повсюди. Вони виглядають за рогу вулиці. Вони причаїлись у камінні бруківки. Вони говорять мовою старовинних і новітніх артефактів. Треба лише навчитися бачити їх і чути. А ще слухати тих, хто вміє говорити їхньою мовою. Років тому, у квітні 1986 року, археологам Криворізького історико-краєзнавчого музею випала справжня удача. Сарматське поховання, яке було знайдене ними у Камовій могилі поблизу села Родіонівки Криворізького району, виявилось унікальним. Йому не було аналогів ні на Дніпропетровщині, ні в Україні. Загалом на території Криворіжжя сарматських поховань було знайдено, я вважаю, досить мало, їх 8 всього лише. Перше було знайдено в 67-му році археологами Людмили Петрівни Крилової в кургані «Довга могила». В 2000 році було біля міста Інгульця розкопане поховання чоловіка сармата, але це Дніпропетровська експедиція університету копала. Останнє, яке трапилось нам, це був 2008 рік, в районі курган номер 2, в районі Новокриворізького гірничо-збагачувального комбінату. Тобто у нас їх небагато. Більшість цих поховань – це поховання рядових общинників. Про це говорить їх обряд поховання і їх поховальний інвентар. Що було знайдено в цих похованнях? Глечики глиняні, рештки меча залізного, прикраси у вигляді намистин. В Камовій могилі була похована жінка. І не проста жінка, а справжня сарматська жриця. Визначити це археологи змогли завдяки предметам, знайденим у похованні. Найцікавішими і найціннішими речами у сарматської жриці це була золота фібула, яка скріплювала її одяг в районі шиї. Але під час розкопок вона знаходилася біля правої руки в перевернутому стані. Золота фібула овальної форми, розмірами 4,5 на 3,5 см. Всередині її овальна вставка із фіолетового скла і 6 вставок із пасти синього і червоного кольору. Золота серга трикутної форми біля голови знаходилась, теж була, мабуть, вийшли з майстерні того ж майстра, що і фібула, тому що вставки трикутної сережки теж було по манері виготовлені, схожі з фібулою. В районі черепа було зібрано 21 золоту прикрасу у вигляді спаяних таких бісеринок, але золотих, вони маленькі дуже і ювелірна робота. Вони використовувалися як прикраса якогось головного убору. Біля правої руки, навіть можна сказати, що вона правою рукою якби тримала ті речі, які біля неї справа поклали, був залізний ніж, глиняне прясло, бронзове дзеркало. Крім того, було знайдено ще гагатові намистини, які прикрашали її шию. За головою померлої стояв глечик, який теж ми вважаємо унікальним. Його форма традиційна, але орнамент можна вважати унікальним. Очевидно, посудина, яка була поставлена в це поховання цієї особливої жінки, використовувалася для спеціальних обрядів, тому що в ньому зберігалася якась рідина. Крім глечика, дзеркала і інших речей, які назвала, було ще знайдено рештки дерев'яної чаші. Ну, звичайно, дерево погано зберігається, але за формою, яка зберіглася в могилі, це була дерев'яна чаша діаметром десь сантиметрів 12-15, яка теж використовувалася для певних обрядів. Знахідки криворізьких археологів стали відомими цілому світу завдяки публікації у англомовному журналі «Євразія Антіква», де вийшла спільна стаття Олександра Мельника та Олександра Симоненка. Спеціально для цієї публікації у Тресті «Кривбас Геологія» зробили спектральний аналіз фібули. Він показав, що золото для неї було видобуто в Іспанії, а скляна вставка вочевидь виготовлена в Афінах. Під вставкою знайшли тонкий шар порошку, у складі якого 15 елементів, але найбільше – пороху срібла, металу усіх жерців. У звіті, який у нас тут є, написано, що можливо для того, щоб воно більш-менш натрималося, але є така думка, що цей порошок мав магічну силу і використовувався при обрядах. Можливо, якщо він фібула чіплялась біля горла, скріплювала одяг, можливо, цей порошок якийсь
особливий порошок мав вплив на цю жрицю, і вона або якесь видіння бачила, або контакт з богами був більш щільніший. Ну, це такі думки є. Хочу підкреслити, що функції духовних поводирів у сарматів виконували виключно жінки. В Європі сарматів ще називали жінкопідвладними. Тобто голос жінки в яких-то там моментах, ну, коли потрібно принципово щось вирішити, був, якби переважав. Жриця мала, ну, скажімо, право остаточного вердикту. І оце таке поховання унікальне. Їх на Україні на пальцях ми считаємо, і в колишньому Радянському Союзі дуже їх не так багато, скажімо, до 10, де знайдені аналоги нашої жриці. Тому ми, наш музей отримав якби унікальні речі, якраз які підкреслюють духовну спадщину наших попередників і дають нам можливість відтворити реконструкцію обряду. Давній народ, названий сарматами чи савроматами з 6 століття до нашої ери, населяв степи Євразії від Дунаю аж до Аральського моря. Античні автори зараховують до сарматів язигів, роксоланів, сіраків, аорсів та аланів. Говорили, що це одне плем'я, розділене на кілька народів. Одні автори вважали їх родичами мідійців. Інші розповідали легенди про походження від загадкових амазонок та скіфів. Ще інші називали амазонками самих сарматок. В першій половині ХХ століття було розкопано багато поховань, де жінок супроводжувала зброя. Тобто амазонство сарматів – це науково доконаний факт. Коли виникала потреба виступити зі зброєю проти суперників, а суперники – це ті, хто хотіли забрати у них землю, їхні пасовиська, їхню худобу, найбільшу цінність, то понятна справа, що це все потрібно було захищати. І жінки теж. І вони прославилися ще як відчайдушно хоробрі. Тобто вони не боялися, скажімо так, смерті. О, великий Бог вогню, що живеш на сонці, і ви, боги стихій, води, землі, повітря, спустіться до нашого вівтарю і прийміть ці скромні жертви. Скуштуйте м'ясо спалених на вогні білого коня і чистих овечок. Зробіть так, щоб наші воїни Союзу Сонячного Коня мали чисельне і здорове потомство. Щоб стада нашої худоби примножились і ніхто з тварин не загинув від хижого звіра чи хвороби. Явіть нам свою волю через цю золоту нитку, що з'єднує нас спокон вічно. Господарство сарматів було кочівницьким, відгінне скотарство. Основна худоба – це коні, корови, бики, кози, вівці. Свиней не тримали, свині не можуть витримувати перекачівлю цих. І мала сім'я так звана, 5 осіб для розрахунку береться, мала десь 100-120 голів худоби. Рід об'єднував 30-40 сімей, а племя там 300-400. Тобто ми можемо це умножати на 2 порядки. Ну, і ми можемо уявити оцю хмару тварин, яка йде і виїдає на своєму шляху все, що росте. І тому вони вимушені були рухатися такими в межах своїх земель, по таких колах. Влітку піднімались на північ, наскільки це можливо було, а на холодну пору спускались ближче сюди до моря. За цей час оцього циклу виросла нова трава. І мірилом багатства ж худоба теж в них була. Тому і обмін якби
крім металів благородних, він і на худобу переводився. Про вірування сарматів відомо небагато, але вчені говорять, що їм було притаманне Семибожжя із провідним культом бога війни, якого уособлював меч. Поклонялися сонцю і вогню. Був поширений культ пращурів. Одним із головних культів був культ коня. Це головна тварина, сонячний кінь – це їхній бог, а на тому сонячному шкані, вгорі, на небі, їздить їх верховний бог, самий головний. Поклонялись вони стихіям, чотирьом стихіям основним, з якого вважалося створений світ, вогонь, вода, повітря і земля. Ну, а так як вони часто воювали, то бог, скажімо, бог, який війни, Арес в грецькій інтерпретації, як сама назва його нам невідома, він був теж об'єктом поклоніння, особливо для воїнів. Це їхній головний бог. Символізував цього бога меч. Меч, який встромлений був, скажімо, в колоду або в пеньок. Тобто, коли якісь важливі договори там або події, то в свідки закликався бог, який матеріалізувався в цьому мечі. Тобто, якщо ми з вами тут сидимо, і між нами буде цей меч, а ми представники двох племен, які хочуть між собою домовитись про щось, наприклад, напасти на когось третього, це святе ж діло, то вважалось, що клятва, яка між нами і мечем, то це Бог-свідок, і вона є непорушною. Зброя сарматів – далекобійні луки, списи і дротики, довгі і короткі мечі. Головна ударна сила – мобільна, легко озброєна кіннота. У першому столітті нової ери у складі війська з'являється кіннота, закована в панцир – катафрактарії. Причому панцирем вкривали і вершника, і самого коня. Ніякий інший стрій не може їм протистояти. Так писав тоді про них римський історик Тацит. І це тоді, коли римські загони вважалися непереможними. Серед унікальних знахідок слід обов'язково назвати сарматську стелу, яку було в 1887 році знайдено поблизу станції залізничний Вечірній Кут. Це була на той час і зараз одна із самих, по набору цих сарматських там, знаків власності, знаків належності до роду, ну це як емблема своєрідна, на цій стелі найбільше 30. І ця стела – це як союз воїнів сонячного коня. Кожен рід на цій стелі залишив свій знак. До речі, самі ранні на Україні зображення тризуба зустрічаються на нашій стелі. На жаль, так трапилось, що цю стелу потім продали, і вона зараз зберігається в Одеському археологічному музеї. Ну, ми мріємо виготовити її копію з часом, і вже, щоб вона була в нас. Майже 7 століть тривала сарматська доба на території нашого краю. Через віки їхнім ім'ям не гребувала називатися польська шляхта. Гетьмана Богдана Хмельницького звали у Європі сарматським князем, а тодішню Україну – Сарматією. Але сьогодні сармати лишаються для нас загадковим народом. Їхні могили з давніх давен стоять пограбованими. Кажуть, так чинили колись не тільки, щоб розжитись цінностями небіжчиків, а щоб прогнати духів предків з тієї чи іншої землі. Хто знає, чи лишили нас духи сарматів, але пам'ять про них донині бентежить не тільки уми професійних істориків.